Звітний турнір став рекордним для ветеранських національних чемпіонатів, адже він зібрав 233 учасники, які представляли 25 міст держави і команду Грузії. Варто зазначити, що це на 60 атлетів більше, ніж минулого року, і на 120 від позаминулого. На початку традиційно яскравої, втім стислої урочистої церемонії відкриття змагань, їхнім організаторам подякували, а потім укупі з сивочолими атлетами, суддями та уболівальниками почергово привітали начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Олександр Пшенічніков та голова Асоціації ветеранів спорту Дніпропетровської області Геннадій Грозицький. Останній відзначив вагомий внесок, увагу та турботу Регіональної федерації дзюдо до ветеранів, які до того ж успішно виступають і завоюють нагороди не тільки на вітчизняних теренах, але й на міжнародних. Прологом відкриття чемпіонату стало виконання державного гімну України, а після запальної хореографічної композиції у національних ритмах і кольорах симпатичних дівчат присутніх привітав почесний гість заходу, легендарний дзюдоїст, срібний і бронзовий призер двох олімпіад Роман Гонтюк, якого все, що відбувалося під дахом спорткомплексу «Олімпія Плюс», приємно вразило і потішило. Свято величезне. Хочу подякувати Михайлу Анатолійовичу Кашляку, людина, яка дійсно організовує це свято, любить, саме своїм прикладом показує ветеранам, ветеранам, а спортсменам, як треба тренуватися. Я знаю, що Ілля Чимчури, з яким спілкуюсь, він каже, що він так в збірній, коли був в Україні, він не тренувався, як на сьогоднішній день. І тому я бажаю, щоб вони дійсно стали чемпіонами світу, Європи, щоб вони дійсно прославили честь нашої країни не тільки в Україні, але й на міжнародній арені. Під тюбцем молодого кремезного підтягнутого атлета, незважаючи на свої 62 роки, промчав краєм татамі віце-президент обласної федерації, заслужений тренер України і учасник звітного чемпіонату Анатолій Пирог, якого федерація дзюдо Дніпропетровської області привітала з днем народження, який він святкував того дня. За розвиток, розбудову та популяризацію дзюдо у регіоні і державі, і ветеранського, зокрема, атестаційного сертифікату «Другий дан» був удостоєний керівник клубу ветеранів дзюдо Федерації Дніпропетровської області Анатолій Прокопець. Дзюдо, в принципі, серед ветеранів, слава Богу, розвивається хорошо, благодаря команді Дніпропетровської області, федерації, тобто всій команді. Це робота не одного чоловіка, це робота іменно всіх людей, які входять в федерацію. Хтось медіаподдержкой займається, хтось займається, у кожного своя робота, і кожен виконує на отлично. За організацію і проведення турніру віце-президента Федерації дзюдо України і голову Федерації дзюдо Дніпропетровської області Михайла Кошляка від команди ветеранів Києва подякував багаторазовий чемпіон світу і Європи Нукзар Месаблішвілі. Особливо зворушливим було вшанування іншого багаторазового чемпіона світу Мікелтадзе Шермандіна зі збірної Грузії, який, зібравши у кулак силу волі, протягом 2 років мужньо боровся зі страшним недугом раком, переніс 10 операцій і так таким чином не тільки вийшов переможцем у важкій сутичці, але й знову повернувся на татамі. Для себе мені медалі почесті достатньо. Це я роблю для цих людей, які болеють цим тяжким недугом. Я їм всім хочу сказати відкрито, громко, що вони всі можуть побеждати рак, всі повинні боротися, і все стануть опять в строю в новому житті. Так що, повинні знати, рак – це не приговор, рак – це просто болезнь, якого можна одолати. Про те, що він перебуває у відмінній формі, Мікелтадзе Шермандін красномовно підтвердив і на нинішньому турнірі, де він став чемпіоном у суперваговій категорії серед ровесників, кому 55-59 років. Загалом же нагороди були розіграні у 8 вікових категоріях, кожна з яких включала низку вагових. Приємно, що переможцем загальнокомандного заліку вкотре стала збірна Дніпропетровської області, лідери якої Сергій Балабан, Ілля Чимчиурі, Максим Шаповалов, Олексій Овчаренко, Роман Михайлов, Сергій Сінілов, Володимир Задорожний та інші підтвердили реноме і статус найсильніших на національних теренах і стали володарями золотих нагород. Її виграв і віце-президент Федерації дзюдо України, голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Михайло Кошляк, який минулого року був срібним призером змагань. На 2-му місці ветерани міста Донецька, на 3-му Кропивницького. Наразі кращі з них розпочали підготовку до чемпіонату Європи серед ветеранів, що відбудеться у середині червня у шотландському місті Глазго. Натомість Дніпро на початку травня на татамі спорткомплексу «Олімпія Плюс» прийматиме чемпіонат України серед молоді віком до 23 років.